З нагоди Дня місцевого самоврядування, що відзначається щорічно 7 грудня, в Українському домі «Перемога» відбулись урочисті заходи. Очільник Тернополя привітав усіх присутніх зі святом та відзначив премію імені Володимира Лучаківського жителів громади, які доклали вагомих зусиль до наукового, суспільного, громадського, культурного розвитку та формування іміджу Тернополя. Великий духовний патріарх Йосиф Сліпий зараз сказав, що українці характерні тим, що вони вміють в потрібний час самоорганізуватися, об'єднатися, створити громаду для вирішення спільних проблем. Це є характерною рисою того, що дана нація, даний народ може відбувати самостійно собою. Саме це допомогло нам зберегти свою ідентичність за часи столітньої окупації різних окупаційних режимів. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, міських, районних і обласних радах. Сьогодні самоврядування – це щоденна праця кожного мешканця міста заради його розвитку і процвітання. Коли віддано все громадам, і громади сьогодні вирішують, що їм робити, як їм розпоряджатися власним бюджетом, от куди інвестувати кошти, чи будувати лікарню, чи робити ремонт лікарні, чи школа, чи садочок, чи дорога, чи прибудинкова територія, чи парк. Це, мені здається, що кращого не може бути. Люди, які йдуть в органи місцевого самоврядування працювати, то я думаю, що в них є бажання і вони ставлять перед собою мету там не на якийсь певний період маленький час, а вони ставлять свою мету наперед на там 5, на 10, на 15, на 20 років, кудись привести своє місто, свою громаду. Міська влада, органи виконавчої влади забезпечують щоденно життєдіяльність міста. Саме ті люди, які не тільки там оголошують промови або просто за щось голосують, але щоденно і працею роблять життя таким, як ми його бачимо, життя комфортним. Нагороджували також подяками тих, хто вніс вагомий вклад у розбудову і розвиток міської територіальної громади. Серед них і Ольга Філь. Кожна людина, яка живе в тому чи населеному пункті, повинна вкладати, віддаватися, тому що вона тут живе, повинна залишити, робити все для людей. Не думати, що буде завтра, а робити, жити теперішнім, нинішнім і робити максимально все, що можна зробити кожен громадянин.